Олег Ляшко, Радикальна партія. Німецький залізний канцлер Бісмарк казав: той, хто не фінансує освіту, буде фінансувати будівництво тюрем. Схоже, що нинішній курс, який проводить влада, спрямований на те, щоб збільшувати тюрми, а не збільшувати чисельність українців, які мають достойну освіту. У першу чергу я хочу привернути увагу до проблем сільської освіти. Сьогодні закриваються масово школи в сільській місцевості під приводом економії бюджетних коштів, і сільські діти позбавлені можливості отримувати достойні знання. Кого ми хочемо виростити, коли в третьому тисячолітті в цьому глобальному світі ми можемо бути успішні як країна, як нація за однієї умови, коли у нас будуть сучасні знання і коли нація буде здорова? Що ми натомість бачимо? Скорочення видатків на освіту, на фізичну культуру, спорт. І результати виступу олімпійців в Бразилії показали, що коли немає грошей на спорт, тоді немає і досягнень. Тому ми вимагаємо від уряду припинити епідемію закриття шкіл, у першу чергу в сільській місцевості. Зекономте на прокурорах. Зекономте на суддях, яким ви по 300 тисяч гривень у місяць зарплату призначаєте, але не економте на сільських дітях, на сільській освіті і на сільському вчителі. Наступне питання – система профтехосвіти. Ми вимагаємо в бюджеті наступного року передбачити державне фінансування закладів профтехосвіти, адже місцеві бюджети не можуть фінансувати заклади ПТУ. Хто там навчається? Діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти найбідніші і позбавлені батьківського піклування. Яке ви маєте право позбавляти можливості дітей отримати трудові знання, трудову освіту для того, щоб реалізувати себе в житті? Тому фракція Радикальної партії вимагає радикального збільшення заробітних плат для освітян і руки геть від освіти, від шкіл, від сільської освіти. Дякую вам. Від фракції «Самопоміч» до слова запрошується Олег Березюк.